Герої не вмирають. Вони залишились в серцях людей та увіковічнились в портретах стели героям Небесної Сотні. Саме тут, 20 лютого, білоцерківці вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності. Цей день 2014-го нарекли чорним, адже протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. Віддати свою шану народним героям прийшли усі, кому болять лютневі спогади 4-річної давнини. Містяни різного покоління, учні загальноосвітніх навчальних закладів міста, журналісти, представники міської влади та духовенства. Після хвилини мовчання священнослужитель Української православної церкви Покрови Божої Матері відспівав молебень та попросив благословення Божого і упокою для кожного, хто в умовах сучасності віддав життя за свою країну. Нехай Господь за нашими молитвами нагородить Він саме у Царстві Божому тих наших земляків, які 4 роки тому назад віддали своє життя на Майдані. Присутні вкотре згадали історію виникнення Євромайдану та відзначили неабияку відданість волонтерів із початком збройного конфлікту. Деяких з них міська влада нагородила відзнаками. Виконавши гімн України, білоцерківці поклали квіти до стели пам'яті героїв Небесної Сотні. Після офіційної частини вшанування люди вкотре вдивлялися в фотознімки героїв зі сльозами на очах. Адже навіть 4 роки по тому важко усвідомити справжню ціну тієї кривавої зими.